В Ужгороді погодили облаштування місць відпочинку, а також вжили заходи щодо попередження загибелі людей на водних об'єктах міста. Відповідне рішення було одноголосно підтримано під час чергового засідання виконавчого комітету. Так, в обласному центрі цього літа, як і попередні, існуватиме один офіційний об'єкт, призначений для відпочинку біля води. Однак, як застерігають в міській раді, погодження не має нічого спільного із купанням, яке в місті заборонено. У нас діє заборона вже протягом багатьох років щодо купання на території нашого міста в річці Уж. Але зона відпочинку, де можна проводити свій вільний час, у нас передбачена це набережна, де знаходиться у нас дитяча залізниця. Це буде зона, вона зона облагорожена, викошена, там є громадський туалет, є смітники, де воно прибирається, де можна свій вільний час мешканців нашого міста проводити.